Привіт, привіт, дорогі друзі! Скажіть мені, будь ласка, що вам відомо про жуйку? Напевно, багато хто з вас подумав про жувальну гумку, котру, власне, ми жуємо та яка є досить таки некорисною. Сьогодні ми поговоримо про одну таку цікаву жуйку для рук. Як ви собі гадаєте, що таке жуйка для рук і як її взагалі жувати руками? На цей момент ми приготували для вас дуже цікаві сюжети. Але спершу хочу сказати вам про, власне, таку жуйку. Вигадав її один американський дослідник Джеймс Райт. Він змішав в деяких пропорціях порошок та воду і, звичайно ж таки, додав туди барвники. Так вийшла така в'язка речовина, власне, яка і була